не просто комп'ютерний клас, а лабораторія інформаційної творчості. Такою ідеєю педагогічний колектив 91-ї гімназії загорівся торік. На той час заклад був недостатньо забезпечений технікою. Один комп'ютер на 57 учнів. Зараз ситуація в закладі покращилася, набагато покращилася. В рамках громадського бюджету для цього комп'ютерного класу ми отримали 15 комп'ютерів і ще від Міністерства освіти в цьому році було отримано 111 ноутбуків. Тепер у закладі на один комп'ютер приходиться 8 учнів. Це наше велике досягнення, де учні, так як ми є одним із великих навчальних закладів міста, будуть проводитися уроки, будуть дійсно інформаційним інноваційним простором. До теорії більше практики. Учні гімназії на уроки інформатики ходять із задоволенням. Дуже рад, що в нашій школі з'явився новий інформативний кабінет. Це дуже важливо, так як багато інформації ми не сприяли досить ефективно, і зараз ми можемо на практиці всі ці знання поновити та відобразити у наочному вигляді. Я впевнена, що ті, хто мріють вступити до вищих навчальних закладів в цьому напрямку, для них це буде взагалі великий прорив, тому що вони зможуть займатися не лише додатково, а ще й в школі. У новому класі проходитимуть не лише уроки інформатики. І це ще один плюс проєкту «Територія інформаційної освіти». За кошти міського бюджету тут з'явилась інтерактивна дошка і проєктор. Виконано капітальний ремонт. У нас бувають заходи, коли у нас батьки проводять майстер-класи іноді або уроки. У нас інші вчителі можуть проводити свої уроки в комп'ютерному класі. У нас можуть проводитися на базі цього комп'ютерного класу районні методичні об'єднання. Лабораторія інформаційної творчості у 91-й гімназії працюватиме і в час зимових канікул. Яна Чеботаренко, Роман Кравченко. Цей день.